Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». А після того, як двійник Путіна повернувся в засідання БРІКС та відбув там всі офіційні зустрічі, був терміновий радбез. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише, що коли залишився лише двійник, силовики та декілька генералів, в кабінеті почалася стрільба. Стріляв один із генералів, якого Путін обіцяв посадити. Інформація перевіряється. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише, що ціло наразі невідомо, чи є винесли з кабінету Кремля. Переполох, ситуація на грані, а у цей же час у Казані досі триває БРІКС. Свого часу справжній Путін попав під роздачу під час останньої перестрілки. Одразу три джерела підтверджують, що Путін отримав три кульові поранення. Наразі невідомо, чи помер він, чи його двійник, пише телеграм-канал «Генерал СВР». І якщо усі говорять, що Путіна вже немає, а керує Патрушев через двійника, то є і інша інформація. Пораненого Путіна ще під час Курської спецоперації евакуювали в Штати. Зараз під час Курської операції ЗСУ вирішується доля усього світу. Мирні переговори в листопаді, все вирішається, нібито справжній Путін, а не двійник під контролем Патрушева, лікується у США. Про це знають ключові гравці і тиснуть на Патрушева, аби той прибрав двійників, ставав президентом та закінчував війну. Телеграм-канал «Аристократія» пише наступне. При путінському дворі розпочалася інформаційна операція «Пригожин 2.0». Бункерного намагаються вивести зі ступору російський диктатор у найкритичніші моменти свого правління. Підвисає, наче страус, ховаючи свою відповідальність у кремлівськими стінами, у моменти такі найближче оточення намагається перезавантажити його, зокрема, і за допомогою Z-пропаганди. Наступ ЗСУ на Курська породив один із таких епізодів, що підтверджує численні публікації у західних медіа. Ось дві найсвіжіші. The Times. Путін примхливий, дає осічки, і його режим починає хвилюватися. Washington Post. Реакція Кремля на вторгнення в Курськ показує, як Путін застигає під час кризи. Психіатричний діагноз величному лідерові сучасності у них приблизно однаковий. У будь-якій критичній ситуації Путін реагує мляво. Йому потрібно чимало часу, аби зібратися і вичавити будь-який коментар. Так було в момент провалу київської кампанії і після повстання вагнерів Пригожина і теракту у центрі концертному кроку Сіті Холл. Користуючись безпосередністю диктатора, найближче оточення відверто його дурить, аби тримати в теплій ванні. Ось лише приклад з наступу ЗСУ на суджу навчальний генштаб РФ Валерій Герасимов, командир спецпідрозділу Ахмат в Курській регіоні. Апті Алаудінов неодноразово заявляли, що просування українців було зупинено. Якась частина оточення кремлівського диктатора намагається підлити крижаної води у теплу президентську ванну. Раніше це робив кухар вагнерівці Пригожин. Зараз його прославлений православний олігарх Малофєєв, який віджав пригожинську мережу націоналістичних зет-блогерів та воєнкомів. Зараз вони щедро накидають на вентилятор. Одні твердять, що Ахмат банально домовився із ЗСУ. Інші вимагають розстріляти винних за провал оборони району, натякаючи на Герасимова. Два майори вважають, що старі пардуни в генеральських кріслах часто судяться за результати заходів за фейковими репортажами. Подекуди зет-блогери вкупі з російськими воєнкорами розпоясалися настільки, що відверто погнали на Путіна, говорячи про його кволість та натякають на неминучу відставку. Інформаційна зет-терапія безумовно підриває авторитет бункерного. Це лише одна з передумов внутрішньої колотнечі чи смуги, як люблять говорити самі рашисти. Водночас для нас це красивий сигнал, що Путін не завжди такий борзий та цілеспрямований, як його намагаються показати пропагандони. Він переповнений глюків, які вже добряче насолили навіть частині найближчого оточення російського диктатора. У той же час нам своє робити. Удари, які Сили оборони України завдають за допомогою безпілотних по російських військових складах та аеродромах, мають накопичувальний ефект. Про це розповів військовий експерт Ян Матвєєв. Безумовно, окремі удари з дуже серйозним руйнуванням, все-таки безпілотники не можуть завдати такого прямого серйозного ураження. Вони не несуть якогось моментального ефекту. Природно потрібно, щоб в цих ударах було більше, і тоді, коли вони відбуваються регулярно, точно так само, як було з, наприклад, НПЗ, вони справді створюють серйозний вплив, тому що просто не встигає одне виробництво замістити потреби, які було втрачено щодо іншого виробництва. Коли все відбувається поступово, то, звісно, щось ремонтується, десь нарощується виробництво, і таким чином усі потреби закриваються. Але треба зазначити, що загалом українські удари по інфраструктурі, їхній накопичувальний ефект працює, сказав він. Крім того, військовий експерт зазначив, що коли не минає безслідної удари по російських складах із боєприпасами та вибуховими речовинами по хімічних виробництвах, і це усе додається у загальну скарбничку, якщо можна так висловитися, утоми виробництва, тому що багато що це не нове виробництво. І якось це заповнити не виходить, так швидко відремонтувати, створити нові установки та все інше. Багато заводів ще
з радянського часу працюють. Тому що всі ми знаємо, що більшість російських власників заводів, різні олігархи, то що вони просто використовують те, що їм дісталося, трохи щось ремонтують, трохи замінюють, аби гроші приносило. Зараз це працює, звичайно, в мінус загалом російській владі, тому що будь-яка проблема менше, більш серйозні, вони можуть призвести до таких довгострокових проблем, сказав Матвієв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!